внутрішніх водах Запорізької області закінчується обмеження весняно-літньої нерестової заборони. Так, на Дніпровському водосховищі в межах Запорізької області нерест вже закінчився, він тривав до 10 червня. На акваторії річки Дніпро в межах Запорізької області, тобто від греблі Дніпровської ГЕС і до адміністративних меж Запорізької області, нерест триватиме до 15 червня. Кожен охочий може рибалити на дозволених ділянках однією або декількома утками загальною кількістю гачків не більше 7 та не перевищуючи добову норму вилову, яка складає 3 кілограми плюс один трофейний екземпляр. У разі нанесення значних збитків рибному господарству, це здебільшого з використанням заборонених знарядь лову, передбачена кримінальна відповідальність. Тут же штраф складатиме від 17 до 51 тисячі гривень або можливе позбавлення волі на строк до 3 років. Максимальне порушення зі збитками було зафіксовано на акваторії Дніпровського водосховища на понад 3 мільйони гривень. 400 кілограм за допомогою ліскових ситок.